10 пунктів, які ми зробили. Перше – це наша спільна команда. Друге – це ми виплатили всі пенсії, зарплати і соціальні виплати, які необхідно було виплатити. Так, ми їх не збільшили, але все, що було передбачено в бюджеті при втраченій економіці, при закритих підприємствах, ми все платимо. Третє. Ми провели перший етап податкової реформи. Ми скоротили удвічі кількість податків. Ми привели стандарти податкового обліку до міжнародних стандартів. Ми заборонили перевірки. Ми звільнили від оподаткування малий і середній бізнес. Ми запровадили систему легалізації заробітних плат по єдиному соціальному внеску. Наступне – це децентралізація. Ми почали перший етап бюджетної децентралізації. І ми далі будемо йти по шляху децентралізації, в тому числі і адміністративної. П'яте. Ми прийняли безпрецедентний бюджет. 5,2% ВВП на фінансування української армії. 90 мільярдів гривень в поточному році на противагу 65, які були профінансовані у минулому році. Ми воюємо з ядерною державою, яка за останні десятиліття витратила мільярди доларів на своє переозброєння. Ми вітаємо рішення уряду Сполучених Штатів надати допомогу для українських збройних сил, в тому числі і броньовані автомобілі, засоби радіоелектронного зв'язку, контрбатарейні станції. Українську армію треба оснастити оборонювальною зброєю. Ми обороняємо не тільки свою державу. Зараз вже мова йде про оборону світового порядку і європейської безпеки. Шосте. Європейський Союз. Угода підписана, ми створили механізм виконання цієї угоди. В кожному міністерстві заступник міністра з європейської інтеграції. В уряді – центральний орган по європейській інтеграції. Ми провели Раду асоціації ЄС. Кожне міністерство має чіткий план і виконує його, щоб рішення, яке приймає міністерство, відповідало стандартам, які є в Європейському Союзі. Ми поетапно виконуємо план безвізового режиму між Україною і Європейським Союзом. Енергетика. Від пустих сховищ і перекритого Росією газу ми перейшли до того, що сьогодні 70% газу ми купуємо не в Росії, як купували раніше, а в Європейському Союзі. І не по ціні, яку захотів Володимир Путін, а по ціні, яка є ринкова. Тому в рамках енергетики ми прожили одну з найскладніших зим. І я вам щиро скажу, що в листопаді місяці, коли я відверто говорив народу України, тепло не буде, але не замерзнем, було непросто забезпечити, щоб і не замерзнути, та ще й в результаті тепло було. Ми скоротили дефіцит нафтогазу. З 8 мільярдів доларів, які ми витягували з кишень українців, відправляли в «Нафтогаз» як в чорну дірку. До одного на поточний рік. Я усвідомлюю все несприйняття підвищення цін і тарифів на енергоносії. Усвідомлюю. Варіанту просто іншого немає. Є єдиний тільки варіант. Той, хто мали забезпечений, той отримує всю компенсацію від держави. 25 мільярдів. Гривень для малозабезпечених категорій громадян. От скільки платили, стільки і будете платити. Ні на копійку малозабезпечені платити більше не будуть, тому що держава все компенсовує. А далі, друзі, енергоефективність, кредити, які ми повибивали під енергоефективність, утеплення будинків, зменшення споживання енергоресурсів. А то країна спіткнулась не тільки з тим, що треба фінансувати військовослужбовців, але й ті хлопці, які поранені, які втратили кінцівки, яким потрібна реабілітація, вони повинні опікуватись з боку держави. Ми створили відповідний державний орган, всіх реєструємо як учасників АТО,
Програма по реабілітації і навіть протезуванню за кордоном, по складному протезуванню. Тимчасово переміщені особи. 1 100 000 плюс 3 мільярда гривень ми вже зараз видаємо додатково на те, щоб утримувати тимчасово переміщених осіб. Мені дуже хотілося б вірити в те, що мінський процес закінчиться позитивно. Підстав для такої віри у мене особисто небагато. Так як вважаю, що Росія і її президент не змінили своїх планів по відношенню до України. Тому вибір стоїть не просто між миром і війною, а вибір стоїть між тим, чи боротися за нашу незалежність, чи здатися. Ніхто здаватись не буде. Ми розпочали судові процеси з Росією. Всі боялись судитись по газу з Росією. Ми потягнули Росію в Стокгольмський арбітражний суд по газовому контракту. Ми притягнули Росію по контракту по транзиту газу і вимагаємо підвищення тарифів. Ми розпочали судові процеси проти Росії в Європейському суді з прав людини щодо компенсації збитків за незаконну анексію Криму. Ми розпочали судову процедуру по відношенню до Росії за порушення Міжнародної конвенції про боротьбу з тероризмом. Ми будемо судити Росію за агресію проти України, за порушення міжнародного права, за крадіжку, за військову крадіжку українського Криму, за створення кривавого руського міра в Донецьку і Луганську. Ми починаємо процес в Гаазькому трибуналі. І Міністерство юстиції отримало відповідні доручення для збору доказів. Вчора, саме завдяки тому, що ми зробили правильний вибір оздоровити країну, правильний вибір не дивитися на рейтинги, а дивитися виключно в завтрашній день. Правильний вибір не думати про своє політичне майбутнє, а думати про майбутнє країни. Наші західні партнери, оцінивши всі реформи, які проведені в країні, і той план, який затверджений нами і поданий на розгляд наших західних партнерів, прийняли рішення про видачу безпрецедентної фінансової допомоги країні терміном на 4 роки 25 мільярдів доларів. Вони призначені для того, щоб справитись з нашими зовнішніми зобов'язаннями, які не ми брали. Янукович взяв 40 мільярдів доларів. І вони спрямовані на те, щоб стабілізувати валютний курс через накопичення золотовалютних резервів Національному банку. Але саме завдяки ним наступні підуть інвестори. Європейський банк розвитку і реконструкції. Поступово до нас почнуть повертатися і приватні інвестори. Поступово країна почне ставати на ноги. Ми за цей період часу багато що зробили. Ще більше не зробили. Але ми не опускаємо руки. І так само прошу український народ. Жодних розчарувань. Жодного опускання рук і очікування, що саме все зміниться. Міняється тільки те, що ми міняємо нашими руками, нашими мізками, нашим серцем і нашою волею. Ми сформували команду. Я ціную кожного члена українського уряду, кожного народного депутата країни, який взяв на себе з нами спільну політичну відповідальність. На нас відповідальність за долю всієї держави. І ми цю відповідальність будемо нести разом з президентом країни, разом з урядом і разом з коаліцією. Для того, щоб ми стали успішними, нам не можна зупинятися, нам не можна розчаровуватися. Ми повинні бути єдині, як ніколи, впевнені і вірити, що це єдино правильний шлях.
Ми цей шлях вибрали, ми цей шлях пройдемо. І цей шлях буде успішний для всієї України і кожного українця.